10 лютого близько 12 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку, розташованому по вулиці Центральній у селі Кінлодь Мукачівського району. Прихожі побачили дим із вікна житлової кімнати і одразу ж зателефонували за номером 101. На місце події прибули бійці 5-ї та 9-ї державно-пожежно-рятувальної частини, які локалізували загорання. 10 лютого нам на пункт зв'язку частини прийшло повідомлення про пожежу в селі Кінлодь Великоючі. ОТГ. Було прийнято рішення відправити на два відділення ДПРЧ-10 та ДПРЧ-11. Прибувши на місці, ми побачили, що горить одноетажна будівля, приблизно 15 на 10 розмірами. Площа пожежі склала десь близько 10 квадратів. Завдяки швидкому реагуванню її вдалося швидко ліквідувати. Під час розвідки пожежі було виявлено тіло власника самої будівлі. Це було 77-го року народження. На жаль, на місці пожежі рятувальники виявили тіло господаря оселі 1977 року народження. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, а також пошкоджено меблі та підлогу. Причина загорання та завдані збитки встановлюються компетентними особами.